Почалося це з бажання жити на висоті, тому що коли людина живе на пагорбі, це таке наше людське єство. Ми як будто в безпеці, нас не затопить вода, тут чисте повітря. Коли шукали місце, ділянку для будівництва свого власного будинка, то потрапивши сюди, зрозуміли, що влюбилися з першого погляду і зрозуміли, що тут ми хочемо жити, тут ми хочемо ростити своїх дітей. Гарний простір, воно поступово, воно не перетворилося ні за день, ні за два, ні за 10. На це пішло років 15 життя, де, коли виїжджаючи за кордон, ми завжди дивувалися австрійським вуличкам, ми дивувалися правильному німецькому плануванню, інженерним якимось комунікаціям і розуміли, що це треба створювати. Тобто або ідея приїжджати в іншу країну, або береш це і створюєш у себе. Комфорт в своєму паркані. І коли ти досягнув його, коли ти збудував свій будинок і в тебе все добре, але нема міської каналізації, міського водопостачання, коли в тебе оточує болото, по якому ти їдеш, свалка якась, якої палять листя, мусора звозять і так далі, ти хочеш це все змінити. І ти починаєш діяти, не задумуючись, не розказуючи нікому, що ми хотіли створити для чернівців щось нове, щось сучасне. Ні. Ми хотіли створити це для свого споживання, для своєї сім'ї, для своїх друзів, знайомих, які до нас приходять. Десь з 2007 року прийшло усвідомлення, що твій паркан і твій будинок, якщо навіть там все добре, зелена трава і є бруківка, ти не можеш бути в цьому щасливий, ти повинен рухатися далі. Тому, починаючи з 2008 року, були створені там один будинок для батьків, в 2011 році слідуючий будинок, то в 2011-2013 році створили оцей затишний квартал, який став уже таким концептуальним, він вийшов за рамки нашого паркана, але в голові утворився наступний бар'єр. Ми проспали саме місто, тобто наші діти не хочуть тут жити, і це нам оцінка. Коли вся економіка нашого міста, Чернівців, краю, України взяла таку паузу, карантинну паузу, ми могли її використати для чого? Для занурення, для аналізу, для усвідомлення ситуації, для усвідомлення того, що хороший супер Тесла чи лексовий автомобіль і здоров'я людини – це різні речі, різні філософії. І мені, я хочу подякувати інфекції коронавіруса за те, що вона трошки змінила ставлення людей до здоров'я, до себе, до оточуючих. І ми знов від манівців, від якихось пафосних речей, ми повертаємося до сім'ї, до здорового способу життя. Всі ці землі, вони куплені, вони знаходяться в приватній власності нашої сім'ї, і ми їх не використовуємо для якогось власного збагачення, для якогось капіталізму сьогодні на сьогодні. Ми би хотіли на цій всій великій землі, тут є зібрано 1,5 гектара, створити, як кажуть, нову цілу індустрію для чернівців. Це нова, проривна, супер ідея, медичний кластер «Мальованка». Через місяць вже можна починати збирати кошти, починати будувати проекти, спілкуватися з місцевою владою, що заважає, що треба змінити. Для себе я зрозумів, якщо це не відбудеться сьогодні, чи завтра, чи за рік, це не значить, що ми цю ідею похоронили. Ми не будемо будувати тут житла, ми не будемо будувати тут якихось історій, бізнес, ідей. Тут має бути медичний кластер «Мальованка». За рік, за три, за п'ять. Наскільки буде суспільство готове сприймати цю ідею, обговорювати і діяти, від цього буде залежати реалізація цього проєкту.
ми не збудуємо тут 20 будинків, продамо, заробимо 1 мільйон доларів і будемо щасливі. Це на наступні покоління, це майбутнє, це робочі місця, це ваше особисте здоров'я. Давайте збудуємо той кластер клінік, поліклінік, де нас зможуть урятувати нам життя, де нам зможуть продовжити, де буде сервісна медицина. Давайте це створимо самі для себе, для чернівців.